Добрий день, мене звати Столяр Софія Володимирівна, я учениця 9 класу ПЛ НТУ КПІ міста Києва, і сьогодні хочу презентувати вам свій мобільний додаток для вивчення біології. Отже, проблематикою мого проєкту є те, що зараз в Україні триває повномасштабна війна. Чимало учнів вимушені переїжджати до інших міст або країн. І, звісно, вони не можуть взяти з собою всі підручники, які їм хотілося б. А також в Україні зараз багато екстрених відключень світла, і деякі школярі не мають змоги під'єднуватись до уроків або відкривати веб-ресурси. Тому я вирішила покращити освітній процес, а саме у сфері біології, розробити зручний аналог енциклопедій та веб-ресурсів. Отже, основною моєю аудиторією – це є школярі, студенти та люди, які готуються складати ЗНО. Актуальність додатку полягає в тому, що він є офлайн, безплатним, зручним та багатофункціональним. Інструменти, які використовувала, це мова програмування Dart, яка дозволяє писати паралельно як для iOS, так і для Android. А також фреймворк Flutter, який дозволяє створювати всі елементи інтерфейсу з готових віджитів. Також я використовувала Visual Studio Code, це середовище розробки коду. Отже, планую показати вам функції мого застосунку. Перше – це пошук. При натисненні на тему ви можете побачити картинку та короткий опис. У мене є багато різноманітних тем з біології – це 5 і 10 класів, університет та ЗНО. Питання саме і правильна відповідь. Мій застосунок працює на операційних системах iOS та Android. В майбутньому я хочу покращити, додавши категорії. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.